таке? Привіт! Одну ніч, ось така ціна. Тут ми зазвичай ловимо форель, але бачите скільки людей, зараз тут нічого не половиш. Буде така імітація коника, 3,5 грами. Струмкова форель такого не любить. О, є. Ніц? Я. Оце покльовка! Трошки все перемішаємо. Друзі, всім привіт! Зараз зібрав купу речей, їдемо з родиною в кемпінг, будемо там ночувати, спробую половити там форель, можливо головня. Бував в цьому місці, ловив там форель, дуже гарне місце, там був кемпінг, я завжди мріяв туди з'їздити з родиною. І ось сьогодні ми нарешті зібралися, позаду мене купа речей, так що приєднуйтесь до нашої кемпінгово-риболовної пригоди, має бути цікаво. Погнали! Друзі, ми приїхали на точку, ось таке місце, таке таборище величезне, там річка позаду мене. Зараз піду заплачу, подивлюсь де тут що, і будемо ставити палатку, а потім рибалити і відпочивати. Так що продовжуємо. Так, друзі, ну що, заплатив я за одну ніч, ось така ціна, 400 крон. 400 крон вийшло. 2 особи, машина і палатка. Дитина не рахується. Не знаю, не дуже, там де трава викошена, там все зайнято. Та й не хочеться дуже близько до людей бути, щоб не було вночі шумно. От, зараз подивимося, де поставити палатку. Можливо десь в тіньку, можливо тіньок знайдемо, щоб було не спекотно. Тому що тут може бути спекотно. Так що такі справи, продовжуємо. Ну що, друзі, знайшли трошки краще місце в тіньочку. Зараз будемо ставити палатку і розкладати речі. Так, друзі, зараз покажу наш табір. Ось таке місце. Столик поставили. Дівчата там може щось в палатці кубляться, вилазять. Речі тут ще не всі розкладені. Так, це моє козирне кресло. Так. Зараз ми сюди поставимо так. О! Так. О! Дивіться, який кайф. О. Блін, це якісь маленькі. Я не подивився. Не півлітрові взяв. Мабуть, 0,33. Ну нічого. Тоже підуть. О, гляньте, яка краса, який вид. Фух, а це я розумію відпочинок. Ваше здоров'я. Безалкогольне, аби тільки трішки холодніше. Зараз розкладую речі і піду рибалити. Зараз 4 година. Якраз десь, може, годинки на 2 перебачу. От. Так що такі справи. Дивіться, яка краса. У нас тут людей небагато поряд, тихо. Клас. Тут люди купаються, така місцина. Тут ми зазвичай ловимо форель, але бачите скільки людей, зараз тут нічого не половиш. І там люди, і тут люди. Мілко, звичайно. Дуже мілко, не знаю, чи буде тут щось клювати. Вон галавлики плавають, видно. Зараз якраз сезон відпусток, сезон
туристів, кемперів. Тому всюди багато людей. Тут прям і не половиш, треба буде або нижче спускатися, або підніматися вище. Або зранку. Зранку тут нікого не буде. Спробувати можна зранку завтра. Так, друзі, ну що, вирвався я, поставили ми палатку, прогулялись трошки. Зараз спробую половити. Тут головень є, форель, але дуже багато людей купається в тих місцях, де зазвичай є форель, тому не знаю. Можливо, зараз трошки тут нижче половлю, а потім піду вище, обійду людей, спробую вище пройтись. Буду ловити на коливалки, на вертушки. Води мало, вода чиста, не знаю, як буде. Задача мінімум спіймати щось на юшку на вечерю. Задача максимум спіймати гарну форель. Також на юшку. Так що погнали. Так, дивимося, що тут всюди кропива. Я не знаю, як підійти. Зараз спробуємо. Здається, люди десь купаються одразу. О, тут не прийду. Я вирішив сьогодні без сапогів. Досить спекотно. Не хочеться сапоги одягати. Я знаю точно, що тут є дуже гарні голови. Тому ми зараз поставимо таку якусь блишню яскраву головину. І спробуємо їх половити. Так, звичайно, краще була б форель. Давайте щось. Та щось таке можна прям щось яскраве таке. Навіть не знаю, жовте, можливо, з зеленим. Давайте цю спробуємо. Такий буде така імітація коника 3,5 грами. Можливо, це і погана була ідея без сапогів. Спробуємо. Ось гарна місцина. Тут ще трошки глибше. Але є така штука цікава. В місцях, де купаються люди, наприклад, головень їх набагато менше боїться, він звикає полювати разом з людьми. Тобто він не такий обережний, як в місцях там, де взагалі нікого немає. Тому треба пробувати. Так, а ну на удачу. Поряд з людьми тут. Спробуємо. Навряд чи, звичайно, щось буде, але... Тику. Поки ще не ловиться, доць. Не знаю, не хоче. А ти йдеш купатися? Да. О, є! Щойно була покльовка. Я подивлюсь, там риби можна? Щойно була покльовка. Ну поки ще нема риби, доць. А лапку йде? Тільки що покльовочка була. Невеличка покльовочка. Ага. Добре. Вода тепла. Струмкова форель такого не любить. Це може хіба райдушка. Якась випадково попадеться. О, є. Щось є. Щось є. Щось є. Головок маленький, мабуть, так? Так. Спокусився. Дивіться, опа. Ну, нам треба щось побільше. Відпускаємо його. Цікаво, що наче дощів і не було, але вода досить брудна.
Добрий день. А я тебе пам'ятаю. Па? Йо. Не Як? Пам'ятаю. Па? Йо. Були тоді як 2 місяці спадки, мислим же. Йо. Спа? Йо. А не спа? Рибажил такий. Йо. Můžu být na YouTube? Я був з моїм камарадом. A vy to natáčíte na YouTube? Йо. Dejte like a odběr. To А ти тоді бидлиш, небо яку маєш Караван. доволену? Караван? На všechno лето? Na ty 2 měsíce. На 2 місяці? О, супер. Chcete poradit? A ty tam jsou dětská. Nebo tam v tom proudu. Tam jsou obstruzy. Nebo co chytáte? Všechno. Де? Tady? No, i když půjdete. Тушку дав? No, tam je, jak je ten proud. Tam jsem chytnou vždycky. Йо, супер. A u... Myslím, že moc lidí tady a не... Tak nashledanou. Наскарену. Хлопчина підходив. Ми тут рибачили, мабуть, 2 місяці тому. І він також був. Бігав тут біля нас. Ми тоді з Денисом були. Каже, що 2 місяці тут живе. Хоча ми були навесні, це вже, мабуть, 3-й місяць. О, є. Є. Галавль, походу. А може не галавль. Що це таке? Лавлик. Маленький. Ну, цього теж відпустимо. Може щось трошки краще спіймаємо. Дивіться, який оп. Хоча на юшку, мабуть, він би пішов. Хочеться форельку. Dobrý den. Měli něco? Jak to jde? Ne, nic. Jen malý tloustí. A všechno. Na plandavku? Jo. A co vy? Nic? Jednoho tlouště. Jo. Nejdou. Myslím, že víc lidí tady a nechce. No, je to bída dneska. Byli tady v jarě, jako 2 měsíce zpátky a taky nebylo dobře. Měli 2 duchaky, Duálky. jo, a všechno. Jako já, můj kamarád. Není, no, chce to jít buď úplně do rezervace, nebo úplně dolů. Teď kupeš. Nazdar. Teď je tady moc lidí, no. Málo vody a moc lidí. Jo, tento rok всюди мало води. Jo. A včera jsem vytáhl 6 toustů. Ty svítáš Super. spoustu. Takže dobíte. Hezký den. О! Зараз була покльовочка якась. Така не дуже певна. Така як маленький галавлик. Коли так мало води, риба вона десь за камнями і треба чітко попасти. Дуже багато каміння. І мілка ще, спробую ту ямку знайти, де вона стоїть. Якщо стоїть. Коротше, щоб юшка состоялась, треба ловити все підряд. В принципі, в Чехії такі правила, що на форелевій ділянці головня не можна відпускати. Окуня, головня, щуку будь-якого розміру. Тобто, якщо спіймав, мусиш забирати і за це навіть можуть покарати. Якщо побачать, що відпускаєш. Але їх буває так багато, що ну куди їх забирати? Що з ними потім робити? Це хіба брати їх викидувати? Але ну, є такі ділянки, де їх в принципі не так багато.
і можна забрати. А є от на цій ділянці, тут головня дуже багато. Тому якщо їх всіх забирати, це катастрофа, як каже мій знайомий Денис. Ну давайте туди спробуємо потихеньку проти течії. Це покльовка. Це покльовка, друзі. Треба якось спуститися трохи. Так, як же ж треба пройти? Відірвалась чи ні, не пойму. Мабуть, зійшла вже риба моя. В камінь вперлась і зійшла, походу. А ні, стоїть, ось він, красавчик. Дивіться. Так цікаво, що за камінь зачепився. Гарний. Цей вже піде на юшку. Погнем. Не. Він риби. Так. Тридцять п'ять. Так, друзі, ну що я спіймав непогана головня, вже буду з юшкою сьогодні. В принципі, їх треба забирати по правилам, тому я його забрав. Ну, я б його, в принципі, забрав, тому що юшку хочеться, а за форель я не впевнений, чи буде вона, чи ні. От, так що чекаю ваших вподобайок і погнали далі. В принципі, мені багато риби не треба. Головня мені більше, ніж достатньо. Так, стукнув себе по пальцю. Так, форелі не видно і не чутно. Таке місце з течією саме перспективне. Тому гарненько його
обкидаємо. Особливо враховуючи те, що вода мутна, риба може реагувати. Тобто можуть бачити приманку досить на короткій дистанції. Тому тут є сенс не 5 закидів зробити, а там 10-15. О! Ха-ха-ха! Наздогнав прямо вже коло берега. Жадібний дружочок. Тікай. О, привтік. Послухався. Хочу почистити рибу, а чистити рибу на березі не всюди дозволено. Я в палатці чистити її не хочу, тому що трошки вище піднімусь і почищу. Не знаю, наскільки це порушення правил. Так, ніж, риба. Так. Зараз ми спробуємо її почистити. Тут не саме краще місце. Треба зараз знайти частіше. Так, друзі, ну що? Попався мені тільки один гарний голавель сьогодні. А так, маленької форелі не було. Зустрів ще одного рибалку. Також я його, до речі, навесні тут теж зустрічав, він десь живе в фургончику. У нього теж не було форелі. Рибу зараз почистив. Йду назад до палатки в табір, буду готувати юшку і годувати своїх дівчат. Так що погнали, приєднуйтесь. Люди відпочивають. Зараз саме розгар сезону. Люди розхитують місто, гляньте. Оце розвага. Ян Тлоушті. Мене просили розповідати про снасті. Сьогодні рибачу, дивіться, Shimano Cardiff 1000S. Це, в принципі, на форель моя стандартна катушка. Потім спінінг Azura Diablo до 5 грам. Також такий досить робочий в мене спінінг. Подобається він мені, особливо на течії ним гарно працювати. Він такий досить, як це сказати, досить фастовий. От, шнур 0,3 PI Varivas. Потім флюрокарбоновий повідець десь 1,5 метра. В мене йде 0,2 флюрокарбон. Я раніше використовував тонкіший, але я не рекомендую використовувати тонкіший, ніж 0,2. Чому? Тому що він дуже часто рветься тут на вузлі. Ну і біля застібки теж, тому що тут на вузлі він, як сказати, перетирається об каміння і досить часто тут рветься, я так багато трофейної риби втратив. Тому мінімум 0,2 і FG Knot. Якщо використовуєте інші, дуже рекомендую спробувати FG Knot. Я ним користуюсь всюди. Я користувався, спробував його на морі перший раз. Це морський такий вузол для флюра і між флюром і ниткою. І я зараз ним всюди користуюся. Дуже-дуже класний вузол, але треба його обережно і правильно в'язати. Так, ну і блешня така, мабуть, 3 грама, 4,5. Це 6 спун. От. Така снасть. Якщо є питання, пишіть в коментарях, залюбки відповім. Довжина спінінга. Так, довжина спінінга цього 1,95 м. Ну, в принципі, він довгуватий. Можна короткіший спінінг, але я вже звик до нього. От. Так, друзі, буду годувати юшку, дуже таку просту. Картопля, цибуля, перець, лаврушка. Що не знайшов, буде кускус, сіль, риба, вода. Ну і в принципі все. Зараз поставлю сюди горілку. Ніколи нею не користувався, сьогодні тільки купив. Спробуємо. От, дівчата побивались мені допомагати, але я сказав, відпочивайте. Сьогодні готує тато. Так що так от. Зараз миємо картоплю, цибулю і вперед. Погнали. Так. Зараз буде смертельний трюк. Ніколи не використовував горілку.
Ну, не знаю, як нею користуватися, але здогадуюсь. Так, треба цю штуку зняти. Так, пішов газ. Вітер, правда, такий, не знаю, як його з вітром робити. О, горить. Дивіться, як швидко. Можна вже порізати картоплю невеликими шматочками, щоб вона швидше зварилась. Так, цибулю ми туди ціляком вкинемо. Зараз трошки закипить. Супер, супер. Супер юшка буде. Так, друзі, дивіться. Висипав картошку, так як вона найдовше вариться. Посолив. Ждемо, поки закипить. В принципі, можна кидати цибулю. Цибулю кидаю прям так, я її не зажарюю нічого. Ну, вона для запаху, потім ми її викинемо. От, зараз як картошка трошки підвариться, можна кидати рибу. Риба буквально хвилин 10 вариться, 5. І кускус, там його можна просто в кінці засипати, як пшено трошки. Ну і приправи. І все, юшка готова. Дуже така проста. Максимально юшка, не хочу заморачуватися ніяк. А, я ще яйце вб'ю. Це такий незвичайний, як сказати, лайфхак. Ми так з братом, коли ходимо, коли не було війни, ходили на попслу в сплави. І ми в юшку завжди додавали яйце. Воно така крутіша, смачніша. Сире яйце просто, його так перемішуєш. Знаєте, як в майську кашу. От. І в кашу ми його додавали. Так що така буде цікава юшка. У мене авторська. О, вже дивіться, закипає. Закипає. Зараз будемо чекати, поки провариться трохи картопля. Потім можна кидати рибу, щоб вона теж проварилась. Закипає, зараз буду прикручувати. Така цікава система. Взяв не саму дешеву. Пальник не самий дешевий. Ну як не самий дешевий? 1200 крон. Мабуть, самий дорогий. Там такі були на балон накручувалися. І були такі великі, як електроплитки, але це такий, мені здався, прикольний. Балон окремо, сам пальник окремо. От. Балон щось 150 крон, а цей, мабуть, 1200 чи 1300 крон. І набор посуду, здається, 800. Щось таке. От. Так що так от. О, прикольно. Там ще вони є різної потужності. Там є потужніші, слабкіші. Цей, в принципі, досить потужний. Щось там 2200 чи щось таке кіловат. Якось так. Зараз покажу. Десь в мене з нього є. Ось так в Декатлоні такий форзац МТ-500. Там інструкція. От. І такий набор посуду. Каструлька, сковородка, такі ось вилочки, кришечка, дощечка, чашечки, тарілочки. В принципі, прикольний такий на двох набір, але мені сподобались ці каструльки. Вони такі, наче і сковорідка, така як з нержавійки чи щось такого. От, так що такі справи. Так, дивіться, друзі, картопля вже майже готова. Закидаємо рибку. Я її так пополам обрізав. Порізав, щоб вона влізла. В принципі, вона дуже швидко готується. Рибка. Трошки накрити можна. Так, секретний інгредієнт. Яєчко. Лаврові листочки.
2-3 штучки. Перчика трошки. Так. І можна додати кускус. З кускусом треба бути обережним, бо він може збільшитися сильно в розмірі. Там буквально чуть-чуть кускуса. Трошки все перемішаємо. Так, друзі, ну що, наша юшка майже готова. Будемо вечеряти. Якщо вам сподобалось це відео, чекаю ваших вподобайок. Саме час їх поставити і підписатися на мій канал. Завтра буде ранкова рибалка на форель чи на головня, не знаю, як пощастить. І якщо у вас є запитання, якісь коментарі, залюбки відповім. Дякую, що дивились це відео. До майбутніх рибацьких і не тільки пригод. Бувайте!